У Харкові в Палаці спорту традиційно стартувала спеціалізована виставка-ярмарок «Будівництво садиба-2015». Як запевняють організатори, виставка цього року менша, але більш універсальна. І тема не тільки будівництва розкрита на виставці, але і тема споживчих товарів. Коли ця виставка була виключно для чоловіків, то зараз вона стала і для чоловіків, і для жінок. Жінкам завжди було трошки скучно на ній, бо не було чим зайнятися, а зараз жінки зможуть зайнятися своїми справами і пошукати щось для будинку, вибрати меблі, наприклад, або якийсь дизайнерський проєкт. На виставці кожен бажаючий може не тільки ознайомитися з товаром, а й отримати високоякісну консультацію від фахівців і при цьому не витрачати зайвий час і гроші. Сьогодні заблаговременно можна вибрати по енергетичним направленням ті товари, які пропонують фірми на цій виставці. Сьогодні можна в початку будівельного сезону підібрати ті товари, які тут також пропонують харківські фірми, фірми нашої області. Ідея виставки – зібрати під одним дахом всіх представників ринку, щоб полегшити покупцям вибір, а підприємцям та виробникам показати новинки товарів. Чем они актуальны? Тем, что здесь показаны последние достижения, последние новинки, то, что, как бы, может быть, то, чего еще нет в продаже, а может быть, то, что есть, но можно приобрести более доступным ценам. Одна із новаційних розробок – це піролізні котли з ручною загрузкою палива для опалення побутових, виробничих та інших приміщень. Котел интересен чем? Работает на всех видах топлива и даже мокрых. То есть если дрова влажная, значит все равно он будет работать. Все котлы пиролизные стараются применять сухие дрова. То есть влажность не менее 60%. Здесь влажность можно допускать и 30, и 20% влажности. Важливу роль у облаштуванні комфортних домівок грає вибір меблів. Їх асортимент на цьогорічній виставці був великим і різноманітним, на будь-який смак. Як зазначають самі учасники виставки, ці заходи важливі та корисні. В інтернеті нет такого асортимента различных все-таки и производителей. Тут же и строительные материалы, и мебель, и потолки глянцевые. Все, что увидев здесь на выставке, не увидишь в интернете. Безпосередній контакт та жива демонстрація товара завжди один із найбільш ефективних методів у маркетингу. Ми приглашаємо всіх харківчан ознайомитися з продукцією отечественних товаропроизводителей. Ждем вас в гості. Триватиме виставка «Будівництво садиба 2015 до 31 квітня. За адресою місто Харків, проспект Маршала Жукова, 2, будівля Палацу спорту, часи роботи з 10 до 18.